У Тяжилівської малечі свято. Тут відкрили перший в мікрорайоні центр розвитку дитини. У школі юних вінничан вчитимуть, зокрема, танцювати, співати, малювати. Знайдуть заняття до душі і дошколярики. Для них працюватиме гурток з підготовки до школи. Відвідувати його збирається і 5-річна Юля. Дівчинка жваво відповідає на запитання керівника гуртка. Я загадала все, що сказала тьотя. Я ще хочу прийти на цей клас. Мама Юлії з дитинства проживає в цьому мікрорайоні. Пригадує, приміщення колишнього будинку культури «Іскра» ще кілька років тому було в занедбаному стані. Вже давно не використовувалось за призначенням. Задоволена, що будівлю переобладнали під школу естетичного виховання. Це дуже важливо, оскільки з маленької дитини особо не поїздиш ні на вишеньку, ні в центр. Тому нам дуже зручно, що по місцю проживання можна дитину і на підготовку до школи поводити на англійську мову, і, можливо, фізичний розвиток, якісь танці. Це не дуже є зручно, коли з садочку треба забирати дитину зимою, вдіватися і далеко вести. Коли ми зараз близенько від садочку, це є зручно і для мене, і для, наприклад, моєї матері, яка возить її періодично. Особливою родзинкою центру, за словами його завідувачки, є те, що відвідувати гуртки може уся родина. Оригінальне таке, я, мабуть, думаю, в Вінниці немає, музика з мамою. Тобто це дітки займаються разом з батьками 2-3 рочки. Є в центрі і гурток ручної праці, і секція, де гратимуть улогічні та інтелектуальні ігри, театральна студія. Спочатку вони будуть виробляти своїми руками лялечки, так? От. А потім будуть ставити виставу. Відкриття центру ініціювали мешканці мікрорайону. Вони звернулися до депутата округу Ігоря Шутака. Сьогодні ми бачимо прекрасне втілення у цієї ідеї поєднання бізнесу і виконання потреб. Ідея використати приміщення колишнього будинку культури в освітніх цілях підтримав один з вінницьких підприємців. Я виріс в мікрорайоні Тяжилів. Мені хотілося щось зробити, щоб діти мали змогу де відпочити, займатися культурою, образотворчим мистецтвом, фізичною вправою. Якщо є культура, здоров'я і мистецтво, Україна буде жити. Навчання в центрі платне. Сума символічна – від 160 гривень за місяць. Перше заняття – безкоштовне. Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини. Телеканал «Віта».